Сьогодні розповім про найкращу мишку для кіберспортсменів, що я коли-небудь використовував. Що ж в ній такого крутого одразу після заставки? Тому вітаю, мене звуть Серж, а ти дивишся канал Elmir.ua. Приємного перегляду! Комплектація миша. Тут можна відмітити додаткові глайди, перехідник з USB Type-C на Type-A з кліпсою, щоб розмістити комплектний донгл без дротового зв'язку ближче до миші. Вочевидь, це покращить з'єднання. Та добрий паракордовий дріт, щоб заряджати маніпулятор чи взагалі грати у такому режимі. Деякі полюбляють і таке, а хто ми такі, щоб їм заважати? Тим паче, що і з кабелем я пробував грати. Нарікань немає. Ще є наліпки на мишу, щоб покращити і без того круту чіпкість. Я їх не ліпив, та тактильно вони гарні. Тепер до самої мишки, що ж там такого крутого? Як то кажуть, загинай пальці. Фірмові основні мікріки ROG Micro Switch з ресурсом в 70 мільйонів спрацьовувань. PBT пластик як на основних, так і на бокових кнопках. Крутезний сенсор ROG Aimpoint з максимальною роздільною здатністю в 36 тисяч DPI, швидкість 650 IPS, прискоренням в 50G. І якщо ти її зірвеш, то хто ти? Є можливість роботи по 2,4 ГГц, Bluetooth 5.1 з можливістю запам'ятати до 3 пристроїв. Вбудований акумулятор дозволяє грати до 90 годин на одному заряді. При цьому миша дійсно добре збалансована, а заявлена вага всього 54 грами. У мене вийшло 55, та то можна списати на похибку. Ще коли просто читав про неї, мені було дуже цікаво, а коли вона потрапила в мої руки, тут є взагалі очманів. Бо в реальності вона виявилася майже ідеальною. Та оскільки диявол криється у дрібницях, пропоную розглянути її трохи ближче. Форма, за виключенням бокових кнопок, симетрична, дуже зручна і універсальна. Її можна брати будь-яким хватом, особисто мені більше всього сподобався варіант 1.3.1. Вся миша з шершавого пластику і, хоча PBT тільки на кнопках, решта пластику не відчувається огризком. На основних кнопках є невеликий пост-трек, а клік просто крутий. У бокових кнопках також є пост, а ще pre-travel. Тут вже не еталон, але сказати, що вони погані чи неякісні, я не можу. Тим паче, що розмістили їх у ергономічно вірному місці і з тактильним пошуком проблем не буде. Колесико також круте. Воно чіпке, добре прорезинене, клік приємний, хід добрий, а відсічки, як на мене, еталонні. Тут при прокрутці точно розумієш, що відбувається і якихось питань не виникає. Ще то єдина зона з підсвіткою, за що компанія отримує вподобайку особисто від мене. Знизу гризуна є місце під фірмовий донгл, 4 глайди з кутів і один навколо сенсору. Глайди з 100% тефлону, закруглені на кінцях, щоб зменшити чіпкість з робочою поверхнею, завдяки чому маніпулятор добре ковзає. Також тут перемикач режимів роботи, перемикач бездротового підключення та кнопка DPI. Сенсор розмістили чітко по центру, у нього немає кутової перев'язки та акселерації. Висота відриву близько міліметра, і якщо щось з цього не сподобалось, то увімкнути кутову прив'язку чи збільшити висоту відриву можна через фірмову програму. Як і можна переналаштувати кнопки, записати макроси, змінити підсвітку, і навіть є налаштування пов'язане з робочою поверхнею і ще трохи зверху. Якщо дивилися, то знайте, що у декількох попередніх відео я, критикуючи продукцію, пропонував фірмам зв'язатися зі мною, щоб я підказав, як покращити їх продукцію. Для цієї ж мишки знайшли тих, хто вочевидь дав круті рекомендації, і це Aim Lab. В колабі з ними фірма розробила декілька девайсів, і тепер я однозначно хочу подивитись на Keras Wireless Aimpoint. Якщо тобі також цікаво, підписуйся на канал, огляд я обов'язково зроблю. Та повертаючись до сьогоднішньої Asus ROG Harp Ace Aim Lab Edition, тобі не здалося, я
вперше за огляд сказав назву мишки, але тут я можу рекомендувати лише трохи знизити ціну, бо 6 тисяч гривень, котрі просять за мишу на момент запису відео, особисто мене трохи відштовхують, але я не кіберспортсмен. Для них цей маніпулятор – то робочий інструмент, завдяки котрому вони гроші заробляють. Наприклад, на свою Logitech MX Vertical, котра для роботи вже мені потрібна, я витратив 4,5 тисячі і ні разу не пошкодував. Огляд на неї, до речі, також є на каналі, а за актуальним цінником краще переходь за посиланням під відео. А на сьогодні у мене все. Пиши коментар та став вподобайку, якщо хочеш більше чесних оглядів. Я ж, як і завжди, бажаю усім добрим добра, миру та до зустрічі у наступних відео на каналі Elmir.ua. Бувай!